Джані Родарія. листівки з видами міст. Поштові листівки з видами міст. Купує в Італії кожен турист. Ось Рим, колізей, капітолій і форум. Мілани славетним готичним собором. Ось піза своєю похилою вежею. Венеція краля з каналів мережею. Ось геноя гавань палаци блискучі, Неаполь затока, везуві димучий. Чудово, прекрасно, розкішні види, а глянь за картинки, чи так воно вийде, чи справді в Венеції тільки роботи, гондоли ганять і співать без турботи, чи справді безжурні неополітанці тільки те й знають, що гулі і танці? Не вірю я чужим речам, а вірю я своїм очам, дозвольте, сіньоре, самому розглянуться на всі ті міста. У натурі без глянцю, хай сам подивлюся, хай сам я побачу, кому як живеться, хто скаче, хто плаче. Хай сам я узнаю, хто як міркує, хто діло робить, хто байдикує, хто на роботу йде, не снідавши, хто спать лягає, не обідавши, та ще й на камені голому, бо ніде прихилити голову. Погляньте, і ви за картинки, сеньори, картинки веселі. Життя суворе.